Сергій Макарчук, керівник обласного центру пошукових досліджень та редакційно-видавничої діяльності, доцент кафедри соціально-гуманітарних дисциплін Миколаївської філії Київського національного університету культури і мистецтв. Вітаємо вас в студії «Нового дня» сюжету Тетяни Мілякіної з фрагмент фільму «Справа номер», де ви також були співавтором цієї програми. Дійсно, бачимо, що це були страшні події, страшний терор. І в першу чергу хочеться нагадати глядачам історичну довідку, як все починалося і що стало передумовою «Червоного терору». Ну, передумовою «Червоного терору» стала та більшовицька комуністична ідеологія, яка і необхідним елементом якого і був червоний терор. Адже створювати абсурдне суспільство, фантастичне, утопічне, можна було тільки насиллям. А формально червоний терор був розв'язаний постановою Рабнаркому РСФСР 5 вересня 1918 року, після того, як були замахи на керівних більшовицьких діячів. Тобто 30 серпня 1918 року був вбитий кривавий чекіст в Петрограді Моїсей Урицький. Того ж дня, 30-го, тільки вечором вже, був здійснений замах на Володимира Леніна. І це стало формальним приводом для запровадження 5 вересня 18-го року так званого «Червоного терору», який згодом набув масового характеру. З історичної довідки ми почули, що смертну кару можна було оголошувати просто на місцях, і це ніяк не контролювалося. Безумовно, що і Ленін, і інші його соратники були прибічниками крайніх радикальних заходів терору. Причому засуджуючи індивідуальний терор проти так званої буржуазії, більшовицькі лідери виступали за підтримку масового терору проти цілих соціальних верств. І коли вже 7 грудня, за старим стилем 20 грудня, за новим 1917 року, був створений надзвичайний орган по боротьбі з контрреволюцією, так зване ВЧК, на чолі з Дзержинським. І там вже була створена так звана надзвичайна трійка внутрі цього колегіального органу, якій було надано право розстрілу. Що стосується губернських і особливо повітових надзвичайних комісій, які як павутини таке плутали всю країну, то вони використовували позасудові розправи масово. Адже юстиції тоді як фактично не існувало. Старе законодавство було розвалене, а нове не народилось, і законодавство діяло так зване класове чуттє, ненависть. До оцих чрезвичаїк залучалися люди випадкові. Зачасту це були люди з садистськими такими схильностями. Тобто, дійсно, на сьогодні сказати, скільки було знищено, розстрілювано, я думаю, остаточну цифру ми не встановимо. Це було... Чи був якийсь певний критерій, за яким певні соціальні верстви населення підлягали знищенню? Чи, можливо, як ви сказали, це було за відчуттям, так би мовити, у лапках? Ну, контрреволюція і приналежність до контрреволюції трактувалася більшовиками і напівграмотними, а то й зовсім безграмотними чекістами на місцях досить широко. В першу чергу репресіям підлягали члени тих політичних партій, які протистояли більшовикам,
Це були монархісти спочатку, поміщики, капіталісти і так далі. Це була потім партія кадетів. Згодом прийшла черга меншовиків, правих есерів, потім ліві есери. Тобто справа йшла до встановлення тоталітарного режиму з домінуванням, пануванням єдиної політичної партії керівництва. І там любі соціальні опоненти, чи то церква, чи то представники незалежного, скажімо, селянства, які економічно не залежали від більшовиків, вони були зайвими, їх потрібно було знищити. Тому ворогом міг стати будь-хто. Це вже було на розсуд самих чекістів. Як же ця терористична діяльність вплинула на українців? Як це торкнулося нашої держави? Територія України була таким театром бойових дій, де з перемінним успіхом більшовики намагались встановити так звану радянську владу. Тільки з третьої спроби більшовикам, російським червоним військам вдалося остаточно утвердити свою владу за рахунок жорстокого терору. За лекалами такими, за такі, як це було в російській, власне, в Росії, в грудні 1918 року була створена Всеукраїнська надзвичайна комісія, і за зразками Росії теж створювалися губернські та повітові надзвичайні комісії. Причому сюди присилалися емісари із Росії. Наприклад, першим очільником ВУЧК був місцевий більшовик, український Шварц. Але потім його заміняли такі от емісари із, власне, Росії. Двічі це був Лацис, потім Манцев і так далі. І методи були ті ж самі. І причому жорстокість зашкалювала і навіть перевищувала те, що було, власне, на території Росії. Тисячі розстріляних, особливо жахіття були Харківська губернська комісія, Київська, Одеська. А ось Миколаївська область, як це торкнулося? Миколаївська, на території Миколаївщини діяли, в першу чергу відзначалися так звані особливі відділи ВЧК, які підпорядковувалися, і надзвичайна комісія так званого Чорноморсько-Азовського району. Тобто, знову ж таки, ті, які були підпорядковані безпосередньо російській владі, центральні ВЧК. Хоча й діяла згодом і губернська Миколаївська ЧК на чолі з Абашидзе. До речі, його біографічні дані, його долю Абашидзе, ми поки так, наші дослідники, так і не віднайшли. Ми працюємо в цьому випадку. Працювали з деякими архівними документами, мережі архівів СБУ. Яскраві приклади. Первомайський гімназист Білінський, зовсім хлопчина. Він був заарештований тільки за те, що десь не те сказав. І його тут же розстріл, хоча людина нічого не зробила. Первомайська ЧК, повітова ЧК, заарештувала, це відома справа, понад 120 чоловік. Із них абсолютна більшість була засуджена до розстрілу. Оце приклади того, як діяла надзвичайна комісія. Тобто така вакханалія була і на території Миколаївщини. Безперечно, що ми ведемо дослідження, наш науковий колектив Центру пошукових дослідження. Щодо книги, яка зараз знаходиться у нас на нашому столі, хочеться дізнатися, можливо, вона буде цікавою до перегляду нашим глядачам, можливо, вони звідси зможуть щось почерпнути. Цю книгу я взяв в Києві з міжнародної конференції, вірніше, круглого столу, присвячений репресіям. Це
присвяченого діяльності органів, радянським органам державної безпеки з 1918-91 роках на території України. Ну, я подібну книгу перед збірник статей передавав і в бібліотеки за проханням відповідно київських колег. Це просто я використовую цю книгу для наукової, скажімо, роботи для досліджень. Дякуємо вам, що сьогодні завітали до нашої студії і нагадали нам про ті криваві роки. І нагадали дійсно, якої нищівної сили завдав терористична діяльність більшовиків, червоний терор для жителів нашої країни, зокрема для жителів Миколаївської області.